Це диспетчерський пункт «Запоріжжелектротранса» у космічному мікрорайоні Запоріжжя. Після того, як сюди під'їжджає громадський транспорт, тут проводять його дезінфекцію. Поруч розташована зупинка «Сімферопольське шосе». Загалом, за словами начальника тролейбусного парку номер 2 Олега Переверзєва, рухомий склад підприємства дезінфікують тричі на добу. На підприємстві «Запоріжжелектротранс», коли рухомий склад виходить вранці на так званий перший пік, починаючи з 5 ранку, у всіх автобусах, тролейбусах, а також трамваях проведене прибирання, санобробка і дезінфекція рухомого складу. Це проводять працівники нашого підприємства у нічний час. У денний час, коли транспортні засоби відпрацювали перший пік, тобто вивезли людей на робочі місця, трамваї, тролейбуси і також автобуси заїжджають на обід на кінцеві диспетчерські пункти. На цих кінцевих диспетчерських пунктах проводиться вже друга обробка рухомого складу. Це проводить спеціалізована організація, з якою ми уклали угоди. Вони також проводять вологе прибирання, санобробку поручнів і панелей, скла і дезінфекцію спеціальними сертифікованими засобами за допомогою пульверизатора та інших засобів. Також автобуси, тролейбуси заходять на перезміну у парк. Коли вони заїжджають у парк, вже проводиться ще одна обробка. І вже на так званий другий пік, на вечірній час, щоб забрати людей з робочих місць і відвести по домівках, вже також у всьому рухомому складі проведена санобробка та дезінфекція. Дезінфекцію рухомого складу проводять у декілька етапів. Перший етап ми заходимо і починаємо суху уборку. Перший етап ми заходимо і починаємо сухе прибирання професійним порохотягом. Далі ми заходимо, робимо знезараження розчинами. Розчин не хлоровмісний з усіма допусками та сертифікатами. Не дезактив, а розчиняється в спеціальних, необхідних для цього концентраціях і проводиться дезінфекція. Далі співробітники заходять, протирають бильця та поручні, тобто все, з чим є контакт, до чого торкається. А далі протираємо, прибираємо вологі місця, де вони є, щоб людина зайшла і було зручно, а не ходила по калюжах. Під час того, як йде основне прибирання та дезінфекція салону, заходимо у кабіну водія і протираємо кермо, поручні. Сидіння також знезаражують, але не протираються. Дезінфекцію намагаємося робити на рівні сидінь та нижче, щоб не заливати їх, щоб не було дискомфорту. Відповідно, ми робимо так, щоб на них волога не потрапляла. Але, звісно, випаровування дезінфіканта потрапляє туди. Це комфортно для пасажира. Загалом, за словами Андрія Омельчака, дезінфекція одного транспортного засобу бригадою з 3 осіб триває від 10 до 15 хвилин. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.